Раша Тудей, російське видання, Раша Тудей пише, що є ознаки спланованої операції. Звісно, кого ж іще вони можуть звинувачувати у всьому цьому як не українську спецуру. Хоча ще раз наголошую: ніякої взагалі потреби для українських спецназівців, для українського війська нищити дамбу Каховської електростанції немає. Максимум, який ефект ми можемо з цього винести, окей, погляньмо на карту. Давайте спробуємо е розібратися і подивитися на е карту детальніше. Є такі свідчення, які говорять, що е може бути затоплений лівий берег е Дніпра, е от в цих в цій точці, в цій зоні, скажімо так, і е що це дасть українській армії? Абсолютно нічого. Російську армію, яка буде відступати на лівобережжі Херсонщини, це не затопить відповідно. Ну тому, що вони ж відступають, вони будуть розуміти, коли йде розлив води, і вони думають, що організовано все ще можуть і мають можливість відступати. Утім, це якраз з можливості підриву дамби каховської гідроелектростанції є всі зиски для російської армії. По перше, як пригадується мені говорив Роман Світан, військовий експерт. Власне, так би мовити, на плечах російських військ, які будуть відступати на лівобережжя, не зможе українська армія заскочити на лівий берег Дніпра, і це критично важливо для росіян. По-друге, збільшиться ширина водної перешкоди Дніпра, який розільється ширше, для того, щоб в подальшому українська армія могла штурмувати цю водну перешкоду для подальшого просування на лівобережжя Дніпра. Тому із цим, друзі. Ми відповідально розбираємося українській армії. Абсолютно немає ніякої вигоди для того, щоб підривати дамбу Каховської гідроелектростанції. Що як навпаки пише видання Russia Today, Хоча ми всі знаємо цінність цим виданням, так тут немає навіть нічого зайвого коментувати. Що це власне Раша Today зазначає, що це є ознака спланованої операції з боку України.